Вітаю вас на уроці української літератури. Тема сьогоднішнього уроку пісні Марусі Чурай. Перш ніж вивчати твори Марусі Чурай, ми з вами з'ясуємо, хто ж це така. Одразу хочу зазначити, що всі відомості про народну поетесу складено за її творами, бо у своїх піснях вона найчастіше описувала власне життя та на основі переказів, легенд. Усних спогадів сучасників. Письмових документів не збереглося, адже все знищила пожежа у Полтаві в 1658 році. Отже, Марусю Чурай традиційно називають дівчиною з легенди. Найчастіше стверджують, що народилася вона приблизно 1625 року на берегах чарівної Ворскли. Сім'ї урядника полтавського козацького полку Гордія Чурая був він хороброю і чесною людиною. Брав участь у козацьких походах проти польської шляхти під проводом Богдана Хмельницького. Гордія Чурая стратили після поразки в битві під кумейками 1637 року проти гетьмана Потоцького. Маруся жила у двох із матір'ю в Полтаві. Зростала вона незвичайною дівчиною, дуже мріливою і чутливою, з дивовижною фантазією та чудовим голосом, схильною до роздумів і складання пісень. Коли Маруся виросла, її полюбив реєстровий козак полтавського полку Іван Іскра. Проте, не відкривав їй своїх почуттів, знаючи, що вона закохана в молодого козака Грецька Бобренка. Навесні 1648 року почалася визвольна війна українського народу проти Панської Польщі під проводом Богдана Хмельницького. Пішов на цю війну і грицько Бобренко. Саме тоді. Вважають дослідники, Маруся склала пісню, засвід стали козаченьки. Маруся дуже сумувала за коханим. Не маючи від нього жодної звістки, вона ходила на прощу до Києво Печерської лаври, щоб у молитві знайти заспокоєння. Свій смуток вилила у пісні Віють вітри, віють буйні. Яку пізніше Іван Кутляревський використав у п'єсі Наталка Полтавка. Повернувшись із війни, Гриць за наказом матері одружився з багатою і хазяйновитою дочкою Осавули, племінницею полковника Пушкаря. З народних переказів ми дізнаємось, що Маруся не могла пережити зраду парубка і кинулась із греблі у ворсклу. Та її врятував Іван Іскра. Після цього дівчина довго хворіла, одужавши, пішла до подружки і несподівано зустріла там Гриця з молодою дружиною. Ревнощі, згадки про нездійснені дівочі мрії призвели до плану помсти, який Маруся виклала у пісні Ой не ходи Грицю, а згодом втілила його в життя, отруївши зрадника. За вбивство козака Марусю посадили до острогу. За рішенням суду дівчину мали стратити. Проте Іван Іскра знову врятував її, привішив гетьманський наказ про помилування злочинниці в пам'ять заслуг і героїчної смерті батька дівчини та заради її чудових пісень. Поетеса після цього довго не прожила, померла в каятті. Маруся Чурай, як тепер досліджено фольклористами, склала дуже багато пісень, більшість з яких вважають народними. Її образ знайшов відображення у творах багатьох письменників дуже відомий роман у віршах Ліни Костенко Маруся Чурай, який ви будете вивчати у старших класах. Там є така вже крилата фраза. Ця дівчина не просто так, Маруся, це голос наш. Це пісня, це душа. А тепер можна й почитати та проаналізувати пісні Марусі Чура, які ми вже згадали. Почнемо із твору «Засвіт Встали козаченьки. Засвід встали козаченьки. В похід з полуночі заплакала марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, марусенько, не плач, не журися. Та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає, мати сина в доріженьку слізно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся через чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой Бог знає, коли вернусь у яку годину, прийми ж мою марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж би то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала? Засвіт стали, козаченьки, в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Отже, художній аналіз пісні. Ну, за жанром це козацька пісня. Тема. Зображення походу козаченьків. Розлучення хлопця з матінкою і коханою. Ідея. Звернення сина до матері, щоб вона прийняла його кохану як свою дитину. Возвеличення подвигу дівчат і матерів, які в умовах народної боротьби із завойовниками стоїчно чекають своїх коханих і синів, уславлення козаків, для яких обов'язок перед батьківщиною є вищим, ніж сімейне щастя. Основна думка для кожної родини є хвилюючим моментом, коли її сини, чоловіки вирушають у військовий похід. Художні засоби. Епітети. Ясні очі, милий синочку, кінь вороненький, рідну дитину. Повторення перший і останній куплети повторюються. Метафори. Стоїть місяць, кінь спіткнувся, година настала. Звертання. Прощай, милий мій синочку. Ой, рад би я матусенько. Яка ж би то мій синочку? Риторичні оклики. Через чотири неділеньки додому вертайся. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу в полі, риторичне запитання. Щоб чужа дитинонька за рідною стала. Пестливі слова, козаченьки, марусенька. Миленького, Вдоріженьку, синочку, неділеньки, матусеньку, вороненьки, дитиночка. Анафора. Тобто єдино початок Прийми ж мою марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі. І ще одна широко відома пісня Марусі Чурай: Віють вітри, віють буйні. Давайте ж прочитаємо цей твір. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як болить моє серце, а сльози не ллються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу, тільки тоді і полегша, як нишком поплачу. Не поможуть сльози щастю, серцю легше буде, хто щаслив був, хоч часочок, по вік не забуде. ж же люди, що і мої завидують долі. Чи щаслива ж та билинка, що росте у полі, що у полі, на пісочку, без роси на сонці, тяжко жити без милого на чужій сторонці. Без милого долі нема, стане світ тюрмою, без милого щастя нема, нема і спокою. Де ти, милий, чорнобривий, де ти, озовися? Як без тебе я горюю, прийди, подивися, полетіла б я до тебе, та крилець не маю. Щоб побачив, як без тебе з горя висихаю. До кого ж я пригорнуся і хто приголубить, коли тепер того нема, який мене любить. У пісні Віють вітри, віють буйні. Передано почуття самотньої дівчини, яка порівнює себе з белинкою в полі, що росте на піску без роси і на спеці. Вона страждає в розлуті з милим чорнобривим. Глибоким ліризмом сповнені рядки з художнім паралелізмом. Дерева гнуться, сльози не ллються. З них починається твір. А фінал емоційно підсилюють риторичні звертання і оклики. Де ти, милий, чорнобривий? Де ти? Озовися? Пісня має струнку будову, надзвичайно мелодійна. А зараз давайте зробимо художній аналіз. Жанр, лірична пісня. Тема відтворення страждань дівчини за своїм милим. Ідея співчуття дівчині, яка втратила коханого. Возвеличення щирого почуття кохання. Основна думка. Хто щаслив був хоч часочок, по вік не забуде. Художні засоби. Художній паралелізм віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться, о, як болить моє серце, а сльози не лються Метафори. Віють вітри, дерева гнуться, не поможуть сльози щастю, стане світ тюрмою. Епітети. Вітри буйні, щаслива билинка, люте горе. Тяжко жити на чужій сторонці, чорнобривий. Пестливі слова: часочок, билинка, сторонка, крилець. Риторичні запитання: чи щаслива ж та билинка, що росте на полі, що на полі, що на пісках без роси, на сонці? Ще, де ти, милий, чорнобривий? Де ти? І риторичний оклик: Озовися! Як без тебе, як горюю, прийди, подивися. Звертання. Де ти, милий, чорнобривий? Антитеза протиставлення. Полетіла б я до тебе, та крилець не маю. Ще болить моє серце, а сльози не лються. Анафора єдинопочаток. Без милого долі нема, стане світ тюрмою. Без милого щастя нема, нема і спокою. Пісню віють вітри, віють буйні. На початку 19 століття видатний український письменник Іван Котляревський використав у п'єсі Наталка Полтавка. Її виконує головна героїня на початку твору. Пізніше Микола Лисенко створив геніальну одноіменну національну оперу, яка й досі не сходить зі сцен театрів. Перша арія Наталки Віють вітри, віють буйні. Вважається шедевром світової лірики. Ну і говорячи про Марусю Чурай неможливо не згадати про пісню Ой не ходи Грицю. Давайте її прочитаємо. Ой не ходи Грицю та й на вечорниці. Бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чари добре знала. Вона ж того Гриця та й причарувала. Одна дівчина чорнобривая та чарівниченька справедливая. У неділю рано зілля копала, а у понеділок переполоскала. Як прийшов вівторок, зілля і зварила. У середу рано Гриця отруїла. Прийшов четвер, Гриць уже помер. Прийшла п'ятниця, поховали Гриця. А в суботу рано мати дочку била. Ой, нащо ж ти, доню, Гриця отруїла? Ой, мамо, мамо, жалю в вас немає, нехай же Гриць разом та двох не кохає. Нехай не буде ні їй, ні мені, нехай дістанеться він сирій землі. Така тобі, Грицю, за теє відплата, Що трьох дощечок темненькая хата. Отже, художній аналіз пісні. Тема розповідь про жорстоку помсту дівчини за зраджене кохання. Ідея Засудження зради в коханні. Основна думка. Зрада приводить до непоправних наслідків. Нехай же гриць двох не кохає. Рід літератури. Це ліроепічний твір. Ліричний, тому що він віршований, а епічний тому, що тут є сюжет, Жанр Літературна пісня, балада. Художні засоби. Епітети. Дівчина чорнобривая, чарівниченька справедливая, В сирій землі, темненькая хата, метафора Прийшла п'ятниця. Песливі слова: Грицю, Чарівниченька, дощичок. Темненькая. Риторичний оклик. Нехай же Гриць разом та двох не кохає. Риторичне запитання: Нащо ж ти, Доню Гриця, отруїла? Анафора Нехай, нехай ой-ой. Прийшов четвер, прийшла п'ятниця. Повторюються слова. А на сьогодні все. До побачення!